Ej, drugi odbor ima Lili. Мої мене мресне. Маля нема. Значить, Лілія просто світулка. Я прийди більше дете. Порано нема. Мені мапка. Дай пак. Сега добре. Хе-хе. Циганчи. Циганчи. Да. Да! О, путри чепиш. Мама, аз не знам тя. Маймуна тата бути черпиш. Аз просто казвам, че Okay, that's fine. So I believe this for 20,000. Шеба майка, та шеба з букук, шеба майка. Шеба